Необґрунтовані ціни на воду. Аграрії Херсонщини не приховують свого обурення постійним підвищенням вартості води, що використовується для зрошення земель. За останні 5 років вона зросла в 4 рази. Якщо у 2014 році один кубометр води коштував 10 копійок, то у 2018-му – 32. Нині вартість планують підвищити до 42 копійок за один кубометр води. Все це обговорювали під час засідання позафракційної аграрної групи аграрії Херсонщини. Ця ціна на сьогоднішній день, навіть спираючись на інфляцію, на всі основні позиції, вона не відповідає дійсності. На жаль, на всі наші пропозиції про те, щоб ще раз повернутися до ціни і розглянути, ми не отримали правильних відповідей. Ріст тарифів на воду для аграріїв – одне з найбільш актуальних питань для Херсонщини останні декілька років. Це стосується як води з Дніпра, так і води з Інгульця. У минулому році на фоні підвищення ціни на воду різко знизилась ринкова вартість окремих сільгоспкультур. Як наслідок, їхнє виробництво стало не просто нерентабельним, а для багатьох підприємців навіть збитковим. На сьогоднішній день зрошення стає настільки дорогим, що вирощують такі основні культури півдня, як кукурудза, як соя, і особливо як рис, стає невигідним. По попереднім даним, може там управління десь нам підскаже щось, площі під рисом будуть скорочені на 30% у цьому році. Тому що вирощують його, стає нерентабельним, невигідним. Якщо ціна в цьому році підніметься знову, то рис вирощують взагалі перестануть на Україні. Відомий на Херсонщині аграрій Ігор Колихаєв ділиться, що вже найближчим часом на вітчизняному ринку може спостерігатися дефіцит українських продуктів, а місцеві бюджети можуть недоотримати кошти через зменшення доходів підприємців аграрного сектору. Ніхто не дає чіткої калькуляції на воду, і всі наші запроси, які ми пишемо письменно в виді, в усному, тобто в бесідах, вони як-то спускаються на нет. Я вважаю, що таким образом держагентство робить саботаж, і ніхто не звертає увагу на тих людей, які займаються вирощуванням, і тих, хто кормить людей на сьогоднішній день. Серед головних причин підвищення вартості води – зростання тарифів на електроенергію. Крім того, у нову вартість закладаються інфляційні витрати, витрати на підвищення заробітних плат, витрати на оплату земельних податків. Фермери наголошують, не можна просто підвищити ціну. Необхідно проаналізувати кожну цифру задля того, щоб віднайти механізм справедливого та прозорого тарифоутворення. Ми жодного разу на наші запити «поясніть вашу ціну» жодного разу ми не отримали. Але так, як ви кажете, до нас колись випадково потрапив лист, розрахунок, калькуляцію, підвищення, а там була і м'яка мебель, і все. І зрештою всю єрунду, яку можна забити підвищення ціни, вона там була забита, і вона зросла спокійно собі знову кожен раз на 30%. Хотілося б, щоб до нас прислухалися, і не зрозуміла взагалі позиція керівництва, як мінімум, нашої області водоресурсів. Я думаю, що це вже нагоріло і треба ставити радикально це питання. Депутати та сільгоспвиробники вимагають перевірити об'єктивність підвищення тарифів на воду управліннями водного господарства, провести комплексні перевірки та організувати виїзну нараду щодо питання створення спілок водокористувачів. Нарастованість дуже серйозна. Сьогодні ми підписали цілу петицію на Гройсмана, підписали на генерального прокурора, в антимонопольний комітет і виконуючі обов'язки міністра. Відправляємо і направимо ці листи і в управління. І якщо нічого не буде зроблено, то будемо проводити страйк для обласного управління водного господарства. Яна Самко, Ірина Мізінцева, Максим Пруткун, телеканал Херсон Плюс.